Поблизу села Ракушино відновлюють дорожнє полотно у межах експлуатаційного утримання. Про це повідомив голова Закарпатської облдержадміністрації Анатолій Полосков. Ремонт частини автошляху міжнародного значення Київ-Чоп проводять у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». У зв'язку з високими температурами та тиском вантажних автомобілів на певних ділянках дороги з'явилися деформації та руйнування. Ремонт цієї ділянки є важливим, адже тут щодня проїжджають сотні автомобілів, а відновлена дорожня інфраструктура забезпечує безпечний, швидкий та комфортний проїзд, зауважує голова облдержадміністрації. Як кажуть у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, зараз підрядна організація ліквідовує просідання, напливи, колійність між містами Ужгород та Мукачево. Тепер дорожники знімають деформовані покриття, укріплюють основу та влаштовують асфальтне покриття.